Черговий гучний злочин у Дніпрі. В одному із спальних районів міста просто серед білого дня розстріляли людину. Чи вдалося упіймати кілерів? З місця подій Артур Терещенко. Серія гучних пострілів біля цієї багатоповерхівки пролунала приблизно о 1-й годині дня. Особу загиблого встановлюють швидко. Це чоловік, місцевий мешканець, 83-го року народження. Попередньо в нього вогнепальне поранення голови. Не на камеру експерти зізнаються. В голові жертви виявили отвори від 2 куль діаметром 9 міліметрів. Самих же пострілів було не менше 4. Втім, жодної гільзи поки що не знайшли. Збираємо сліди на місці преступлення. Ми намагаємося знайти гільзу, для якої був застрілений вбитий. Тим часом на місці злочину з'являються родичі вбитого. Побачене доводить людей до емоційного зриву. Приголомшені злочином і мешканці багатоповерхівки. Одна з містянок називає журналістам ім'я вбитого. Дуже великий шок. Це просто жах. Як можна сказати? Діма, я не знаю, сказали Діма. Кому вбитий перейшов дорогу? І чи був він пов'язаний з криміналом? Зараз поліція відпрацьовує всі можливі версії, починаючи з побутових, закінчуючи сферою діяльності чоловіка. Вже відомо, кілерів було щонайменше 2. Вони полишили місце злочину на авто. В регіоні оголосили план «Сирена». Убивць розшукують. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.